тема людської недбалості вічна. І скільки б не наголошувалося на необхідності дбати про своє довкілля і в першу чергу про свою екологію, чимала кількість людей цього просто не сприймає і продовжує засмічувати природу. І здавалося б, що люди, які живуть в такій мальовничій місцевості, мали б як ніхто дбати про екологію. Насправді ж ситуація протилежна. Чимало непотребу з людських господарств опиняється або в брустурянці місцевій річці, або на лісовій галявині. Причина може бути в неналагодженому централізованому вивозі сміття. У нас організувати ще не є так важко, як ніхто його не хоче від нас вивозити за того, що нема дороги. Ми розмовляли з компанією на Рясниці, щоб вивозити мусор. Вони б йшли до нас вивозити, але нема дороги. Ну і ми вже чекаємо, що якщо вже в цьому році побудують дороги, у нас вже з ними є попередня домовленість, що вони готові йти вивозити. Вони б і тепер вивозили, але дуже дорого виходить. Там виходить місячна плата десь приблизно на той момент, коли я з ними розмовляв, на травень місяць була 250 гривень. Ну, то маленько дорого і люди не будуть. Хоча, зі слів сільського голови, у них є своє сміттєзвалище, і вони двічі на місяць намагаються організувати вивіз твердих побутових відходів самостійно. Проте сміття однаково опиняється в брустурянці. На річці розміщена міні-ГЕС, і завдяки системам очистки, які тут є, його вдається з водойми забрати. Проте проблема ця глобальна, і з нею варто боротися не силами однієї організації. Не може така компанія, як наша, вирішити проблему, скажімо, 20 тисяч населення, які тут проживають. Тут треба більш централізовано, більше, напевно, якоїсь допомоги від тих самих екологічних, від тих, скажімо, громадських об'єднань, від влади. Оця допомога в утилізації сміття, як побутового сміття. І не тільки побутового, навіть і промислового так само, бо тут досить розвинута лісогосподарська промисловість, і ці відходи також вони впливають. Їх просто не видно, бо вони виглядають як природні, але вони також і створюють затори на ріках і приносять, скажімо, біду. І трохи інформації для тих людей, які переконані, що у природі все рано чи пізно розкладеться. Так воно і є. Питання лише – коли? Газети, харчові відходи, термін розкладання мають відносно невеликий – приблизно місяць. Пакети з-під молока чи соку – 5 років. А найпоширеніші відходи у нашому краї – поліетиленові пакети та пластикові пляшки – від 500 до 1000 років. Невже сміття – це саме те, що хочеться залишити для майбутніх поколінь?